заклик до захисту батьківщини є така надзвичайна риса і чеснота для кожної людини, особливо для чоловіків. Людина, яка виросла на цій землі, яка із молоком матері своєї впитала в себе любов до України, любов до української мови, до української нації. Це надзвичайно високо і поважно для людини, яка відстоює свою державу, свою землю. Я пишаюся всіми військовими, військовослужбовцями Збройних сил України, Національної гвардії, особливо нашою військовою частиною 3052, які під час Майдану належним чином охороняли закон і порядок на Майдані, це внутрішні війська, які після цього звільнили від сепаратистів Харківську обласну адміністрацію, Донецьку обласну адміністрацію і до цього часу належним чином виконують свої обов'язки на передовій, в зоні проведення АТО та ООС. Всім їм бажаю Божого благословення, щоб за нашими молитвами вони належним чином любили Україну, захищали нас і здоровими і щасливими завжди поверталися до своїх домівок, до своїх рідних.